Спеціальний тренінг для соціальних педагогів, практичних психологів, закладів освіти провели фахівчині громадської організації 10 квітня. Тема «Як запобігти та протидіяти гендерно зумовленому насиллю під час війни» дуже актуальна нині в роботі із родинами. Наша організація має назву 10 квітня. Ми є партнером агентства ООН у справах біженців і виконуємо на території Черкаської області проєкт, який спрямований на підтримку внутрішньопереміщених осіб, а також населення, яке постраждало від війни. Наразі в Україні немає людини, яка не постраждала від війни, тому наша організація надає послуги на сьогодні широким категоріям населення, скажімо так. Сьогоднішня зустріч, яка є мета, що буде відбуватися? Сьогодні у нас буде відбуватися перша сесія тренінгу, така сесія буде ще влітку. І мета цього тренінгу – підвищити спроможність фахівців, зокрема вчителів, соціальних педагогів, практичних психологів, які працюють в закладах освіти, реагувати на випадки насильства. Але пані Наталя окреслила, яку допомогу може надавати саме їх організація, які принципи їх ставлення до процесів насилля. З початком повномасштабного вторгнення, на жаль, фіксують соціальні служби і поліція зростання насильства в суспільстві, що пов'язано з загальною напругою, яка є, і з ескалацією конфлікту по факту. І тому потрібно допомагати фахівцям працювати в цьому напрямку, виявляти і надавати допомогу людям, які постраждали від насильства. Наша організація надає психологічну допомогу, надає соціальну допомогу, юридичну допомогу, а також послуги соціального супроводу для осіб, які постраждали від гендерно зумовленого насильства. В українському законодавстві це звучить як насильство за ознакою статі. Головне – це виявити таку людину, підтримати її, застосувати підхід, орієнтований на постраждалу особу, який полягає в безпеці, в запобіганні будь-якій дискримінації, всебічній підтримці постраждалої особи, і скерувати її до спеціалізованих служб, для того, щоб вона отримала більш повну якісну допомогу. Наша організація стоїть на основі політики нульової толерантності до протидії насильства. Ми стверджуємо, що будь-який випадок насильства, він повинен бути виявлений, покараний, постраждала особа підтримати всебічну допомогу відповідно до Стамбульської конвенції. Всі ці засади, звісно, добре, але ж в щоденній практиці спеціалісти стикаються із безліччю перепон, страхів жінок та зачасту небажання кардинально змінювати своє життя. Це підтверджують і смілянські психологи та соцпрацівники. Запит до психолога йде такий. Він мені завдає шкоди, дослівно скажу, він бере сокиру і бігає за мною навколо хати. Допоможіть мені, як мені з цим жити. Допоможіть мені правильно на це реагувати. Після цього я сиджу і думаю, за мною бігають сокиру, як мені на це правильно реагувати. Як ви гадаєте, як правильно реагувати? Піти. Серед тих 200 жінок, які приходять, чесно скажу, не більше 20-30 погоджується написати заяву в поліцію. І навіть якщо вони напишуть цю заяву, це не факт, що буде порушено адміністративне або тим більше кримінальне провадження. Доказів немає. Правило домашнього насильства, воно відбувається коли? Коли ніхто не бачить. Коли ніхто не бачить, і коли це? Це вихідні дні, це вечір, ніч. Свідків немає. Якщо це психологічне насильство на тілі, ми також нічого не побачимо. Обговорили законодавчу базу, яка визначає, що таке гендерно зумовлене насильство, та розвінчали деякі міфи. Учасники тренінгу – це вже підготовані люди. Тож поняття гендеру, колеса насильства та синдрому безпорадності жертви – це поняття для них знайомі. Але головне, що вони ділились практичними моментами роботи із родинами, в яких є насилля, і як йому запобігати. Наголошувалось, що для формування нульової толерантності до насилля потрібно починати працювати ще з молоддю. У таких от моментів, от саме, щоб дівчина вже зі школи знала, куди вона може звернутися і чого вона не повинна взагалі в своїй сім'ї допускати, в своїй власній, бо в тій сім'ї, в якій вона живе, можливо, такі випадки існують, і вона до них звикла. Значить, це треба ще на рівні школи. Оцю програму вводити. Я вам дуже дякую. Тому що багато людей навіть не розуміють, що це може бути психологічне насильство. Тобто вони думають, що це нормально, бо в них так в сім'ї було нормально і так далі. Жінка може почувати себе погано у спілкуванні своєї сім'ї.
просто погано психологічно, але по допомогу вона не буде звертатися. Тож з раннього віку дитина має усвідомлювати факти насилля щодо себе та інших і не мовчати про це. Завдання учасників тренінгу не лише працювати з проблемними сім'ями, а формувати в учнівському середовищі небайдуже відношення до проблем жорстокості та насилля, сформувати вміння не боятися говорити про проблему, виявлення учнів, які страждають від жорстокого відношення.